Національний університет «Острозька академія» – уперше у галузі охорони здоров'я. Нова спеціальність «Громадське здоров'я» – це професія майбутнього та унікальні можливості працевлаштування. Менеджмент охорони здоров'я, медичне право та біоетика. Економіка та фінанси охорони здоров'я, медична екологія та гігієна довкілля. Біобезпека, реабілітація та паліативна допомога. Діяльність у сфері соціального захисту, комунікація та піар у сфері охорони здоров'я. Шановні абітурієнти, запрошую вас навчатися на новій престижній спеціальності «Громадське здоров'я». Вступати мають право усі ті, хто здобув повну середню освіту, а також хто має диплом молодшого спеціаліста. Навчальний план складає понад 54% дисциплін у галузі медицини. Отож, дій рішуче! Обирай нову престижну спеціальність «Громадське здоров'я» та будь успішним у майбутньому!